З 1 січня розпочато прийом документів для реєстрації на зовнішнє незалежне оцінювання. Подати весь перелік документів можна буде до 20 лютого. Графік проведення оцінювання якості освіти вже сформовано і затверджено. З 15 травня по 7 червня пройдуть випробування. Для того, аби мати змогу вступати до вищих навчальних закладів, абітурієнту потрібно набрати не нижче 124 балів з непрофільних конкурсних предметів та не нижче 140 балів з профільних предметів. Із понад 13 тисяч потенційних учасників зовнішнього незалежного оцінювання за перші 20 днів реєстрації бажання складати тести виявили близько тисячі абітурієнтів. Директор Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Геннадій Кузьменко сподівається, що, як і минулих років, зовнішнє оцінювання 2012 пройде без проблем. Ми не передбачаємо особливо якихось проблем, бо реєстрація індивідуальна. Процедура мало змінилася до минулого року. В минулому році вона відбулася без якихось проблем, без ексцесів, без черг. Люди самостійно в домашніх умовах собі реєструвалися, надсилали документи. Жодного комплекта документів не було втрачено, всі отримали сертифікати. Проблем не було в минулому році. Сподіваємося, що в цьому теж не буде. Нинішній навчальний рік особливий у зв'язку з проведенням Євро-2012. Закінчиться він дещо раніше. Так, у перших 8-х та 10-х класах завершується він 25 травня, у 9-х класах 14 травня і в 11-х класах 3 травня, на початку травня, буквально після травневих свят. Державна підсумкова атестація в 9-х класах проводиться з 15 по 30 травня з 5 предметів. Тут ніяких змін особливих у нас не відбулося. Це українська мова, математика, географія, біологія, іноземна мова і або інший гуманітарний предмет за вибором навчального закладу. В 11 класів державна підсумкова атестація буде з 4 по 11 травня з 3 предметів: українська мова обов'язкова, а також предмет за вибором учнів і один профільний предмет, який визначається навчальним закладом. На Вінниччині є близько 50 загальноосвітніх шкіл, жоден випускник яких впродовж 3 років за результатами зовнішнього незалежного оцінювання не набрав більше 150 балів. За такими навчальними закладами буде посилений контроль. Минулого року 35 випускників шкіл Вінниччини в ході зовнішнього незалежного оцінювання набрали максимальну кількість балів і за цим показником вивели область на 4-ту сходинку загальноукраїнського рейтингу. Юлія Жовнір, Вадим Демець, новини, телеканал «Смарт».